У цей визначний для Маріуполя день сюди приїхав президент. Володимир Зеленський побував на відкритті нового центру розмінування. Тепер територію будуть розміновувати сучасні роботи, а час прибуття піротехніків скоротиться. А ще президент вийшов у відкрите море. Як усе було, бачили кореспонденти сьогодні. Ось такий вигляд має новий центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут працюватимуть фахівці, які спеціалізуються саме на тому, щоб шукати та знешкоджувати вибухові пристрої, закладені майже по всій лінії фронту. Міни – одна із найбільших небезпек регіону. За 4 роки від них та інших вибухових пристроїв на Донбасі загинуло щонайменше 355 цивільних осіб. Майже 1500 зазнали поранень. Розриви мін убили і поранили понад 140 дітей. Заміновано ще тисячі гектарів. Відкриття центру Володимир Зеленський приїхав разом із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Перші особи держави ознайомилися з технічним забезпеченням та умовами, у яких працюватимуть рятувальники. Зараз у нас війна, і ми всі бажаємо, щоб ця війна закінчилась. Але ми розуміємо, що на вас дуже серйозна функція, тому що після закінчення війни, коли ми обов'язково повернемо наші території, обов'язково повернемо території в состав нашої України. Вони наші, у нас країна єдина. Я розумію, що на вас буде дуже серйозна відповідальність. Президенту також показали, як працюють роботи-сапери. За допомогою дистанційного управління замінованої автівки було вилучено вибухонебезпечний предмет та після знешкоджено. Після цього Володимир Зеленський вирушив до Маріупольського порту. Тут відбулись навчання за участі прикордонників, Національної гвардії та рятувальників, а ще 11 морських суден. Імітували захоплення цивільного корабля. Підрозділи відбили за